Папочка, ми тебе любимо і ждемо з перемогою. Ми тебе любимо. Мы тебя любим, ждем с победой домой. Йдемо з перемогою додому. Как победим, так и приедем. Я хочу привітати свого тата з Днем батька. Він мій захисник. Я вірю в свого тата і вірю в перемогу. Бажаю, щоб ми перемогу вони до кожного дому скоріш принесли. Бажаю нашим батькам, які захищають Україну, скоріше перемоги, щоб вони всі повернулися до своїх дітей. Вітаю тебе зі святом. Я пишаюсь тобою і бажаю тобі найшвидшої перемоги. І скоріше повертайся додому. Я вірю в свого тата і вірю в перемогу. Слава Україні!